Державна автомобільна інспекція попереджає водіїв про небезпеку ожеледі на дорогах і просить бути пильними. ДАІ дає низку рекомендацій водіям не гальмувати різко на слизькій дорозі, бути гранично обережними на мостах і естакадах, уникати різких маневрів і обгонів. Відомство також радить знижувати швидкість біля пішохідних переходів і дитячих установ. До речі, як повідомляють відповідні сайти, у найближчі дні в Україні очікуються опади у вигляді снігу і ожеледі на дорогах. А за останній тиждень на дорогах Коломиї та району трапилося 9 дорожньо-транспортних пригод. У двох аваріях є потерпілі. Деталі від співробітника дає Василя Саманєва. Так, 13 січня, близько 18 години, в селі Лісний Хлібечин на автодорозі Стрий-Мама Олега водій автомобіля «Івеко» вчинив наїзд на пішохода. В результаті наїзду пішохід загинув на місці пригоди. 16 січня, близько 23 години, в місті Коломия по вулиці Довбуша водій автомобіля «Опель Вектра» не впорався з керуванням, внаслідок чого вчинив наїзд на перешкоду. В результаті наїзду водій автомобіля «Опель Вектра» отримав тілесні пошкодження, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку. І зараз перебуває на лікуванні в Коломийській районній лікарні. Також за цей період часу сталося 7 дорожньо-транспортних пригод з матеріальними збитками. Причинами дорожньо-транспортних пригод є погані погодні умови, а також порушення водіями вибору безпечної швидкості руху. Тому Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів бути особливо уважними, дотримуватися безпечної швидкості руху, а також правил обгону, маневрування та проїзду перехрестя.